Вас вітає супермаркет насіння та наш сюжет «Антіфейк. Стоп. Підробка. Купуйте тільки якісне насіння в нашому магазині». Хочемо показати вам сьогодні на оригінальну упаковку капусти «Транзам» голландської компанії «Бейо». На упаковці наступні дані: логотип, номер партії, кількість насінин в упаковці, маса 1000 насінин, назва гібриду, калібр, назва культури білоголова капуста, оброблено чи не оброблено, а також дані, як використовувати упаковку та насіння. Зараз ми з вами відкриємо упаковку і подивимось, як виглядає справжнє якісне насіння білоголової капусти «Транзам» голландської компанії «Бейо». Насіння дуже якісне, зеленого кольору. Дякую за увагу. З вами був ваш супермаркет насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.